Розпомичка. Обираю така трубичка. Потрібно мені нашу трубичку. Трубичку ти починаємо забирати ладочки. Я не можу трохи гори з морем зам. Я буду мав би далеко гляді такою. Ми з вами далеко. Ти чуєш, що буде мій норм на житті. Ти тут теж пакуєш. Можна обрухти. Так, тобі не сяло, що ти скоро готові. Я вже маю всі плані. Але на мені мусиш дишати. Держим то. Так, там давно. Лава бетону нігде не буде. Не, не. Я вже маю то пітні лаза. Я вже там дава, що ти пітні. Я буду тут такої житті трошку. Я буду вам тобі тайка. Не, так не з тим трошку. Well,